Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних та м'якеньких булочок. Такі булочки підійдуть як і для обіду, так і на сніданок. Їх можна просто намастити маслом, буде дуже смачно. Наливаємо в миску 150 мл теплого молока, 100 мл води та додаємо 10 грамів живих дріжджів. Живі дріжджі можна замінити на сухі, тоді беріть їх у 3 рази менше. Тепер додаємо 30 грам цукру і 10 грам солі. Та все добре перемішуємо. І не забуваємо, що для дріжджового тіста всі інгредієнти повинні бути теплими. Тепер вливаємо сюди 30 мл олії і 20 мл оцту, 50 грамів розтопленого вершкового масла та ще раз все добре перемішуємо. Ми всипаємо 500 грамів борошна і замішуємо тісто. Спочатку я перемішую вінчиком, а потім присипаю робочу поверхню борошном і замішую тісто вже на робочій поверхні. Борошно обов'язково потрібно просіювати. І бажано більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не забивати тісто. Хай краще тісто залишиться трішки липкувати, ніж забитим. Ось я вже вимісила тісто, воно, як бачите, не липне зовсім до рук. Тепер його відправляю в миску, накриваю рушничком і залишаю в теплому місці приблизно на годину. Ось вже пройшла година, тісто, дивіться, як виросло. Я присипаю робочу поверхню борошном і викладаю тісто на робочу поверхню. Ось подивіться, яке красиве тісто. Обожнюю дріжджове тісто і з ним працювати. Тепер трішки його обминаю і ділю на 8 частинок. В принципі, можна і ділити тісто на 10 частинок, тоді булочки будуть трішки меншими. І так, з кожної частинки я тепер формую булочки. Беру шматочок тіста, розкатую руками ось такий пласт і згортаю, ось як на відео, прижимаю краї. Знизу також защіплю добре краї і формую таку ось булочку в формі пиріжка. В принципі, можна формувати булочки будь-яким зручним для вас способом. Тут вже не важливо, якої вони форми, головне, що вони дуже смачні. І тепер, коли сформувала вже всі булочки, переношу їх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Буду їх обсипати насінням. В мисці в мене молоко змішане з водичкою, а в другій тарілці мікс із кунжута, льону та насіння соняшника. Беру булочку, вмикаю її в молоко і добре тепер обвалюю в насіння. І ось подивіться, яка красота виходить. Перекладаю їх знову на деко. Накриваю рушничком та залишаю приблизно хвилин на 20, щоб вони підросли. Після того, як вони трішки підросли, я роблю гострим ножем ось такі надрізи. Під час випікання булочка трішки розкриється і буде дуже красиво. Це робити зовсім не обов'язково, тут все за бажанням. І тепер випікаю булочки в розігрітій духовці до 200 градусів. Випікаються вони приблизно 15-20 хвилин. Орієнтуйтеся по золотистій скоринці. І ось погляньте, яка красота у мене вийшла. Аромат стоїть на цілий дім. Булочки виходять дуже м'якенькими, ніжними, немов пух, та дуже смачними. Такі булочки чудово підійдуть як і на обід до основної страви, так і на сніданок. Їх можна просто змастити маслом або медом. Це буде дуже смачно. Обов'язково спробуйте їх приготувати.